виявляється, що ми живемо біля країни Висхідного Сонця. Ну, що вже Путіну Японія спокою не дає? Та чого ж Японія? Він, очевидно, рішив собі до титулу присвоїти термін «сонцесяйний». Ну, то і треба країну тепер оголосити, напевно, країною сонця, що сходить. Ви знаєте, це ж не географічний термін, а такий історико-політичний або історичний термін «країна сонця, що сходить». Тому і так і Японію називають. Ну, а загалом, ну, треба щось старому маразматику молоти, от він і меле, географію перекроє. Хоча я пригадую, що нещодавно він же ще розповідав про те, що Росія везде, що це він раптом себе східною країною став називати. А загалом треба сказати, що Російська Федерація дійсно перетворюється із країни європейської, бо попередники Путіна намагались розширюватись на Захід, оголошувати себе будь-якими методами країною цивілізованою, європейською, західною. Очевидно, Путін вирішив Росію привести до істоків, до Золотої Орди, до Азії і Азіатщини. Ну, в принципі, євразійська теорія forever. Ну, до речі, Путін виступав перед молодіжю російською. Це був молодіжний форум екологічний. Чи ту аудиторію вибрав? І навіть якщо ту, то вочевидь намагається наздогнати там свої рейтинги серед молодого населення, бо вони ж там скоріше за все критичні. Ну, я думаю, що Путін прекрасно розуміє, що майбутні його теорії, оцеї фашистської теорії і перетворення Росії на нацистську країну, він саме ту аудиторію вибирає. Тих, хто завтра прийде і буде будувати цю країну там, де сходять найбільше радикальні ідеї. Бо ми з вами знаємо, в політології це класіка, коли говорять, що це соромно, якщо ти був молодим і не був лівим і радикальним, і в зрілому віці не став консервативним. Ну, от такі радикальні речі, які сьогодні відбуваються в Росії, така людина ненависність, ненависть до інших націй, народів, країн, виведення своєї держави в статус сонцесяйної. Все це лягає в канву, в правильну канву, в принципі, за класичними канонами пропаганди. Путін правильно працює і особливо працює з молоддю, яка повинна хавати всю цю пропаганду. А чи вийде в нього це чи ні, ну, будемо дивитися. Але, знаєте, от Путін таким чином, очевидно, помічає і молодь собою, і своєю теорією, бо ми з вами прекрасно розуміємо, що війна, яку розпочав Путін в Україні, це не війна Путіна, це війна росіян, це війна російської ідеї і російської ідеології, оцього руского міра. Тому, знаєте, в принципі, він прийшов до тих, хто має відгукнутися, і ми з вами прекрасно розуміємо, що кожен росіянин, хто сьогодні сплачує податки, хто сьогодні дивиться телевізор і плескає, і навіть той, хто критикує Путіна за якісь економічні негаразди в країні, вони всі відповідальні за те, що відбувається в Україні, і нам, українцям, це важливо пам'ятати і важливо підкреслювати. У нас є такі тенденції в країні, що, знаєте, одні говорять, та це Путін винний, це військові там винні, це ті, хто при кормушці винні. Ні, винний кожен росіянин за те, що відбувається в Україні, за смерті, за руйнування, за підтримку війни. І навіть за те, що вони сидять мовчки, спостерігають десь на кухні, там щось критикують, але нічого не роблять для того, щоб їх нація мала майбутнє. Знаєте, я більше б звернув увагу на зовнішній вигляд Путіна. Зараз навіть я попрошу колег показати його ще раз, яким він був. Знаєте, заплакані очі і червоне обличчя. Ось це реальне зараз фактично зображення Путіна, те, який вигляд він має. Чи це якийсь невдалий його двійник чи трійник там і так далі?
Ну, я взагалі в історію там з двійниками, трійниками не вірю. Це його там вигляд. Швидше я зверну увагу навіть не на заплакані очі. Можливо, там в нього щось за лінкою не виходить, тому він там підплакує. Але сизий ніс, ну, синіє чувак, старіє, синіє, рівно як і політика його, така ж синя, така ж нецікава і така аж програшна, як він сьогодні виглядає, і в тім, що і він говорить. От про синіх, до речі, політика боротьби з алкоголезалежними, вона для чого спрямована у Путіна? Та слухайте, вона, здається, на словах тільки спрямована. Ми ж з вами розуміємо, що водочка завжди була інструментом політики як в Радянському Союзі, так і в Росії. Дешева водка дуже допомагає сприймати різноманітні пропагандистські речі. І те, що там Путін розповідає про те, що алкоголь – це погано, давайте дивитися на практику, яка є в Росії. Чим критичніша ситуація в країні, тим більше водки необхідно розповсюджувати серед свого населення. Ну, пригадайте Горбачова. Його ж русські за що ненавидять? За те, що він нічого не крав, і за те, що водка була дуже дорога, і в черзі за горілкою треба було стояти. Сухий закон. Я думаю, що Путін, як людина, яка розуміється там на державному управлінні, ну 20 з лишнім років сидіти на цьому місці, щось можна розуміти. Ніякої боротьби з алкоголізмом, а верніше з продажем горілки і доступом горілки до пересічного росіянина робити не буде. Бо, знаєте, росіян, можливо, швидше, і так і є, неможливо, а так і є, обурить боротьба або високі ціни на алкоголь, ніж, наприклад, війна в Україні. Тому що алкоголь є дуже важливим фактором політики. Я вам скажу, що в деяких областях підняли значно ціни на горілку в Російській Федерації, так там в рази виросло споживання міцного пива. Ну, замінюють, знаходять, як замінити. Тому, знаєте, ця гра на боротьбу з алкоголізмом або з горілкою, доступом до горілчаних виборів, виробів, бачите, як у мене по Фрейду все вискакує. Так от, боротьба з горілчаними виробами, це швидше така гра в таке наведення порядку і в цивілізованість. Про пропаганду російську. Путін повністю програв інформаційну війну в Україні та на Заході. Причина – найефективніша оборонна кіберактивність в історії, яку продемонстрували українці, вважає так очільник британської розвідувальної служби Джеремі Флемінг. Своєю думкою він поділився у статті для The Economist. Ми кинули виклик тому, як російська держава закриває очі на могутні злочини, злочинні кібергрупи, що діють безкарно. І ми працювали з індустрією та нашими союзниками, щоб підтримувати Україну, боротися з дезінформацією та захищати критичну кіберінфраструктуру, написав Флемінг. А де перемагає Росія у пропаганді? От, зокрема, для своїх, вочевидь, внутрішнього споживача. І ще десь є в неї успіхи? Чи все ж таки все так погано у російських пропагандистів, як пише Флемінг? Ви знаєте, ви трошки перемішали пропаганду і кібератаки. От я трошки, з вашого дозволу, на кібератаках зупинюсь. Звичайно. Пригадуєте, в січні цього року росіяни гучно святкували річницю створення кібервійськ. І у нас в січні був збій навіть в наших системах, в Дії, там з Приватбанком. Усі урядові сайти майже лягали навіть. Так, і ми тоді однозначно відзначали, що росіяни готуються. Це якась була репетиція перед чимось великим. Росіяни готуються, в тому числі до наступу на цьому, в цій царині, в кіберцарині. Що треба віддати належне підготовці наших фахівців, ті, які відповідали за цю сферу, ми жодного разу при всій потузі російської хакерської
кремлівської машини. А я хочу сказати, що росіяни своїх хакерів люблять, вони їм дозволяють працювати, вони їм ставлять задачі не тільки економічного, а й політичного плану. Пригадайте величезний скандал з виборами в Сполучених Штатах Америки, коли досі там ледь не голосно всі в США говорять, що Трамп став президентом завдяки російським, можливо, кібервійськам, можливо, російським хакерам. То за весь період повномасштабного наступу ми не бачили з вами жодного збою в Україні. І треба віддати належне українським фахівцям, які, я впевнений, співпрацювали дуже активно з західними спеціалістами. Пригадайте, скільки зусиль доклала Російська Федерація, щоб ми не змогли щоб ми не були прийняті це Центр кібербезпеки Північно-Атлантичного альянсу. Тоді, я вам нагадаю, проголосувала проти вступу тільки Угорщина. І, очевидно, НАТО знайшло методи, яким чином співпрацювати з Україною. А що стосується, власне, пропаганди? Російська пропаганда, вона, звісно, досить є потужною, але вона є тупою. Вона от б'є на ті моменти, де є підготовлена ґрунт. Російська дійсність, вона підготовлена до сприйняття російської пропаганди. І подивіться, за рік до війни, до повномасштабного наступу, американці зробили дуже багато зусиль для того, щоб переламати громадську думку в Європі, практично в усіх європейських країнах, з такої лояльно сприйнятної російської пропаганди до активно несприйнятної. І війна в лютому, повномасштабний наступ в лютому розпочався з того, що громадська думка і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі сприйняла українську позицію. І тут дяка не тільки нашим фахівцям, які працювали з громадською думкою в Європі, в Сполучених Штатах Америки, бо це дійсно була зроблена колосальна робота. Бо ми ж з вами розуміємо, що всі уряди на Заході, демократичні країн, вони рейтингозалежні. І якщо б громадська думка була однозначно на боці Росії або байдужа до війни в Україні, я не думаю, що той об'єм допомоги, який сьогодні надається Україні, він би був можливий. Уряди полетіли. От навіть росіяни плескали, коли Джонсона відправили в відставку, і казали, а потім Драгі відправлявся в Італію в відставку, і росіяни розкручували тему, що, ну, подивіться, уже на Заході перестають сприймати політики, які там за війну, які підтримують Україну, які не підтримують співробітництво з Росією, і ми бачимо, чим це закінчується для росіян. Ті обмеження, які були зроблені для російської пропаганди, наприклад, заборона роботи того ж Russia Today, а це в Європі, я маю на увазі, це був дуже потужний такий антипропагандистський крок. І таких кроків було зроблено багато. Я більше скажу, новопризначена прем'єр Великої Британії в своїх там програмних засадах, а їх там є 5 чи 6 цих програмних засад, сказала, що дуже важливу річ, але навряд чи вона стане, ну, такою топовою, бо там є більш цікаві заяви. Вона сказала, що Велика Британія розкриє більше інформації про дії, розвідувальної інформації про дії Російської Федерації в світі і в Європі, ніж ту, яку ми сьогодні маємо. Я думаю, що інформаційні бомби нас ще очікують, і вони будуть лупити по Російській Федерації або по рейтингу Російської Федерації в країнах Європи, а в Америці, в самій, власне, Росії дуже потужно.